Спочатку викрав, а потім закопав. Так 41-річний житель Житомирщини вирішив чинити із чужим мотоциклом. Аби сховати його від правоохоронців, він вирив двометрову яму біля власного будинку. Утім, це не допомогло. До поліції звернувся місцевий житель із повідомленням про викрадення його мотоцикла Лонкін 250 Під час першочергових заходів поліцейські запідозрили у вчиненні правопорушення місцевого жителя. Під час огляду за місцем проживання 41-річного чоловіка правоохоронці і виявили викрадене. Щоправда, аби повернути потерпілому мотоцикл, поліцейським довелося добряче спітніти. Кажуть, вперше в житті стикаються з тим, аби викрадений мотоцикл закопували у землю за викрадення транспорту, на якому підозрюваний навіть не покатався, він може провести у в'язниці від трьох до п'яти років.